Прийшла мені смс-ка на телефон, що сьогодні ваша кров врятувала життя. Оце це була якась така як легка ейфорія, що ти дійсно, ти вже знаєш, що ти врятував йому життя, це дуже важливо. І так майже всі рятувальники не один раз на рік проходять таку процедуру донорства, тим самим дійсно підтверджують своє справжнє відношення рятувальника до цієї проблеми.